21-річна дівчинка мало не потонула вдома у басейні. У Києві на лінію екстрених служб надійшов виклик. Мама в шоці кричала, що її дитина втопилася. Першими на місце приїхали патрульні. Дихай. Зайчику, так. На бочок. Дихай. Поліцейські переконалися, що дівчинка дихає. Поклали малу на бік та до приїзду швидкої зігрівали рушниками, як і годиться в таких ситуаціях. Після патрульні допомогли медикам швидко, попри затори, доправити дитину до лікарні. Марго, все хорошо. Відомо, що зараз дівчинка на апараті штучної вентиляції легень, але медики певнять, що динаміка позитивна.